Ну, ти сказав ні? Ти сказав ні, Стас? Так. А вони що? Настя, я сказав так. Що? Ну, а що мені було робити? Вони сказали, що вижнуть нас всіх тут. Розірвуть контракт. Та швидше я їх порозриваю усіх. Стас, це не робота. Ти не можеш одружитися з якоюсь Хвойдою заради піару. Слухай, Настя, щодо Хвойди. Вони запропонували одружитися з тобою. Та пофіг з ким! Я? Ти? Ні. Це яка тупа ідея. А вони кажуть, що буде круто. Типу, я як принца, ти, знаєш, попелюшка, і я тебе забираю в своє життя, в інше. Ну, це бред. Знаєш? Але, ну, це близько до правди. І може це має сенс? Знаєш, Настя, ти вибач, що я тебе втягнув це все. Я думаю, що я знайду якусь відмазку. Ні, почекай, ти заспокойся. Ти дуже знервований. Може, так хай буде так, як вони скажуть. Ні, ну чи насправді виженуть тебе, твою сестру Ростіка? Що? Ти вже іншої думки? Ні, що? Це тупа ідея. Але якщо це допоможе твоїй популярності... Настя, ти зараз хочеш зі мною одружитися? Я? Ну до чого тут я? Вони вже самі все вирішили, ну, ці продюсери. Ну, а якщо ти реально закохаєшся в когось, захочеш вийти заміж, тоді що буде? Я вже закохалася. У того Еріка свого? Так, це у нього. Ну, бачиш, нічого хорошого цього не вийшло. Ну, що? Стас, я готова тобі підіграти. Ну що ж, шикарно. Давай репетирувати весільні поцілунки. Що?